З Алісою познайомився, коли відпочивав в Карпатах. Це було, напевно, кохання в першого погляду, бо я її побачив, зразу мені сподобалося. Але я навіть не знаю, як до неї підійти. Але потім ми пішли лазити по горам, і там я зробив героїзький вчинок, спас її. Ми лазили по горам, вона падала в вірьовки, не могла спуститися, боялася. А я її з покою спустив на землю. Потім обійняв її, сказав, що все добре буде, що нічого страшного, що не вдарилося, і поцілував її. Так ми почали зустрічатися. Сьогодні об'єднали дві долі в одну. Сьогодні ви склали слова святої обітниці, любові і вірності один одному перед нами всіма тут присутніми, що головне перед Господом Богом. Це та людина, з якою хочеться прикидатися, хочеться бути кожен день. Це луч сонця, який наповнює життя. Точно знаєш, це та людина, з якою я хочу бути і далі. І він завжди підтримує, завжди поруч. Він дуже добра людина. От реально він один з найдобріших людей, яких я знаю. When the